Добрий вечір. Це «Після мови» на телеканалі СК1. В студії Ірина Степаненко. Сьогодні запрошую вас на розмову із житомирським міським головою Сергієм Сухомлиним. Добрий вечір. Добрий вечір. Спасибі, що прийшли. Сергій Іванович, багато накопилось питань, але почати пропоную такий зі звіту, який відбувся у лютому, нашумів, вже трохи пристрасті вляглися, але хочу запитати вас, вже багато коментарів різних читали, чули, озвучували. Як самі оцінюєте цей звіт? Чи задоволені ви формою і змістом спілкування із людьми, які потрапили на ваш звіт? Перш за все, це вже був другий звіт за минулий рік. Перший звіт відбувався в будинку культури, міському будинку культури. Було приблизно 120 житомирян, які прийшли на цей звіт. Але здебільшого там були бюджетники. Не тільки бюджетники, там були і представники з ОСББ, голови ОСББ, і не тільки бюджетники були. З бюджетників там деякі були завідувачі садочків, ну, 5-10 людей з 120 і все. І їх запрошував туди правком якраз. Але там не було ЗМІ, і чому? Ми вирішили. Ви знаєте, ну, я так розумію, в минулому році я проводив звіт в бізнес-центрі, в залі готелю «Гайки», і там були ЗМІ, і казали, що не запросили людей, були тільки ЗМІ, для ЗМІ провели звіт фактично там в кафе, казали, і ну, не було. Зараз ми зробили звіт з людьми, не було преси. Добре, думаю. Чекайте, одна камера була? Це вибірковість? Ні, ми для того, щоб зняти цей звіт і показати, що дійсно він відбувався. Але ну, не питання, якщо треба ще один провести. Провели в українському домі, щоб ну, не казали, що десь в кафе, провели в українському домі. Можна проводити цей звіт дуже багато разів. Кожен буде почує своє, буде там задоволені, незадоволені, але вибрали такий формат. Ви задоволені? Самим звітом, роботою чи звітом? Роботою і звітом, тому що звіт – це комунікація із людьми. У вас є можливість почути, що з цього приводу думають люди по питаннях, які вони ставлять. Тут от якраз я скажу так, що звіт – це більше формальність, бо люди, які працюють, у них немає часу там приходити на такі звіти, ну, частіше за все. А з людьми спілкуюся кожного дня. У мене кожного фактично тижня прийом громадян. Це близько 20 людей кожен тиждень я приймаю. І з 8 години кожен день в мене люди. І в суботу з 8 години. Так що мені спілкування вистачає. І я розумію, про що кажуть люди і як вони оцінюють роботу. Сергій Іванович, ви дуже демократичний керівник. Навіть от сьогоднішня розмова, ви не запитали навіть, про що ми будемо говорити. Ви ніколи не диктували запитань і не ставили рамок. Люди вимагають такої ж відкритості у спілкуванні, ті, які не мають доступу там студійного. Чи готові ви, як європейський керівник, вийти на загальну площу і звітувати так перед загалом? Ну так, в європейських країнах так прийнято. Люди в вихідний день збираються на площах, в столицях європейських, і таким чином комунікує міський голова із громади. Ви готові до цього? Та, чи без проблем. Я от цього точно не боюся і готовий на це. Але ну, коли ми збираємо людей на площі, ну, поспілкуватися в формі звіту, можна і такі, ну, можна і таку форму звіту зробити. Але я думаю, що людям цікаво було б проста комунікація. Я не знаю, приймальна під відкритим небом, там, якщо там погода буде дозволяти. То ви працюєте над пошуком форми? Я думаю, що цього року ми спробуємо декілька таких. Але я ще в цьому році ми зробимо обов'язково ще декілька звітів. І, ну, я думаю, мінімум 5-7. І ми спілкувалися вже з цього приводу. Я спілкувався зі своїми помічниками. Ми зараз відпрацьовуємо графік. І це будуть звіти по великим підприємствам перше і у дворах. Отам якраз буде є форма спілкування з людьми. Чому? Тому що коли людина йде на вибори, я дуже добре пам'ятаю, коли я їздив на зустрічі перед виборами, а мені там в обленерго, коли була зустріч, один працівник сказав, ну, перед виборами всі їздять, а після виборів
там через рік чи через два, у нас нікого немає, нікого не приїжджав. Я це добре запам'ятав, і от в цьому році ми зробимо звіти по, ще по підприємствам великим і у дворах. І там буде пряме спілкування з людьми. А тепер питання задоволеності, якістю, результативністю. Так, враховуючи останні події і зміну, там у вас в команду прийшли дві людини, mm-hmm. два нових заступника, точніше, заступниці. Mm-hmm. А, тобто ці два роки працюючи. У нас гендерна рівність. У нас два заступника на чоловіки, дві жінки. А, тобто ви тільки зараз фактично доповнили свою команду. За два роки роботи самі задоволені результатами. І чи можете зараз сказати, що команда так і сформована? Ще ні, ще є вакансія одного заступника, і ми шукаємо людину, але ця людина це напрямок, якраз за який буде відповідати цей заступник, це стратегічний розвиток і розвиток. Тому що команда ще не повністю сформована. І ну, я думаю, що формування команди і ну, це процес, і він може відбуватися постійно під ті задачі, які зараз ставляться. Але ну, як я оцінюю там роботу за минулий рік, ну, 3 з плюсом, скажу так. Поки що так. Навіть так. Переходимо до практичних питань. Газ – найболючіша тема початку березня. Через те, що 2 березня, за інформацією НАК «Нафтогаз України», було знижено транзит газу Російської Федерації для Європи та припинення постачання газу в Україну. Було понижено тиски в Житомирі і ну, з формулюванням з цілею економії. У нас були закриті школи на кілька днів. Хочу запитати вас в цьому контексті. Тема не нова. Вже 4 роки ми розуміємо, у нас відкрита війна з втратами людськими. Очікую, це прогнозовано. Наскільки ми готові до таких випадків, говорячи 4 роки про пошук альтернативи у Житомирі? Які висновки ви, як керівник міста, зробили після цієї ситуації? Тому що лікарні у нас, наприклад, абсолютно не постраждали. Вони на альтернативному паливі обігрівають свої приміщення. Чи є надія, що колись у нас і школи, садочки зможуть дозволити собі таку розкіш? Ну, деякі школи-садочки, там 10-й садочок у нас альтернативний, перша школа у нас альтернативне опалення стоїть. Це як виняток? Це зараз як виняток, дійсно ви праві. За ці роки споживання газу підприємством Теплокомуненерго зменшено з 95 мільйонів кубів в середньому, то що було у нас в 2013 році, до 63-68 мільйонів кубів в залежності від сезону, від температури. От за ці роки от йде зниження споживання газу по підприємству ТКЕ, ну, саме в таких об'ємах. Але це, я думаю, у нас є тут перспектива по зниженню ще мінімум в 2 рази. І за рахунок чого? Зараз вже відбувся тендер на будівництво ТЕЦ на альтернативному паливі в районі Гормолзаводу. І за рахунок швейцарських грантових коштів, якщо не помиляюся, виграла італійська компанія Unicomfort і разом в консорціумі з виробником турбін Торбаденом і за 4,9 мільйона євро вони повинні побудувати ТЕЦ на альтернативному паливі. Це дасть змогу постачати цьому мікрорайону тепло десь на 10% дешевше і виробляти електричну енергію, яка буде поповнювати, продаж цієї електроенергії буде поповнювати бюджет комунального підприємства. Це перше. Зараз другий тендер буде відбуватися за кошти Європейського банку розвитку. Це на будівництво іншої ТЕЦ. Там трошки більше потужність електрична і трошки більше потужність теплова. Естонська компанія вже відпрацювала, зробила ТЕО, будівництво, реконструкція будівництва нової ТЕЦ в районі Жуйка. Це також альтернативне паливо, потужність приблизно 23 мегаватт теплової енергії. І самий великий проєкт, ми вже закінчили, вже зроблено ТЕО, чеська компанія НАЕН. В минулому році був підписаний меморандум. Буквально 2 тижні тому вони працювали в Житомирі. І це будівництво ТЕЦ на 44 мегаватт теплової енергії, 17 мегаватт електричної енергії. Всі ці 4 станції дають змогу зменшити споживання газу по ТКЕ мінімум в половину. А в часі, коли це буде реально? Ну,
Перший проєкт, по якому відбувся тендер, це 1,5 роки. Будівництво самої великої ТЕЦ – це до кінця 2020 року по термінам. Ну, там інвестиції близько 40 мільйонів євро за рахунок коштів інвесторів, чеських інвесторів і Світового банку. Ці всі об'єкти будуються приблизно 2 роки після початку роботи. Десь приблизно 2 роки треба для того, щоб здати в експлуатацію. Наступне питання пов'язане також із газом, точніше, з підприємством «Житомиргаз». У нас у міста дуже непрості стосунки останнім часом із цим підприємством, і допомагає вирішити ситуації уже суд. Одна з історій, таких найбільш відчутних для населення, пов'язана із газовими лічильниками, які були встановлені на будинках. Загальнобудинкові лічильники. За позовами міської ради, які підтримували і ОСББ, і громадяни, було виграно суд, апеляційний два суди, апеляційний останній 22 січня, який, процитую, постанови визнати протиправним дії ПАТ по газозабезпеченню та газифікації «Житомиргаз» щодо невизначеного кола споживачів на території міста Житомира в частині визначення об'єму та обсягу. Суть повернути, відшкодувати людям кошти надмірно сплачені. Питання буде наступне. Буквально кілька днів тому у цій студії була речниця від «Житомиргазу». Яка ваша заява після виграного суду, звернення конкретно до людей, писати заяви до «Житомиргазу» з проханням відшкодувати переплачені кошти, назвала відвертим популізмом і рекомендувала міській раді не витрачатись навіть на папір, тому що відшкодовуватися кошти не будуть, тому що немає навіть прописаної процедури. Що скажете на це? Ну, якщо рішення суду речниця облгазу називає популізмом... Ні, популізмом вашу заяву вона називає. Ні, ну заява базується на рішенні суду. А тут відповідь дуже проста. Коли людям встановили лічильники в цих будинках, рахунки, які люди отримували за газ, піднялися в 3, в 5, 6 разів в середньому. Треба взяти і подивитися... зараз які рахунки виставляє облгаз по цим будинкам. І вони зменшені декілька разів. От для людей, от тут можна, популізм чи не популізм, рахунок в декілька разів менше. Тому облгаз – це монополісти, які фактично безкоштовно експлуатують мережі, і державні мережі, і комунальні мережі, і мережі, які будував просто бізнес чи підприємство в місті Житомирі, на безоплатній основі передавали свій час на баланс облгази. Облгаз не відшкодовує кошти за ці мережі, не платить ніякої орендної плати, експлуатує, заробляє кошти і на житомирянах, і на повірки лічильників, там інших заходах. Ну, це монополіст. І потихеньку, ніхто не вірив навіть, що ми цей суд виграємо. Ми так потихеньку йдемо. Зараз у нас декілька ще судів буде по «Житомиргазу». Ми рухаємося так, як ми запланували, і подивимося, хто займається популізмом, хто ні. То по факту, що рекомендуєте людям? Писати їм заяви? Писати. Тому що вони зараз подали в касацію. Я зразу казав, що в мене немає ніяких ілюзій з приводу облгаза, що вони добровільно перерахують людям, повернуть кошти. В мене немає цих ілюзій. І вони будуть чекати рішення ще касаційного суду. Вони подали в касаційний суд. Але якщо буде рішення касаційного суду, підтвердить рішення апеляційного суду, то облгаз потім може сказати, знаєте, а от ніхто навіть не написав заяву на перерахунок. Тому треба писати для того, щоб було зафіксовано, що люди подавали заяву на перерахунок. І я думаю, ми разом з людьми пройдемо цей шлях. Хочу повернути зараз вас на останню сесію, яка була, за традицією феєричною. Завжди приходять громадські активісти, приходять громадяни, приходять люди, використовуючи можливість достукатись, донести свою проблему. Цього разу було кілька груп. Ми помітили, що цього разу вже впізнавані активісти цього разу розподілилися на кілька груп, і частина з них хвалила, інші радили, і треті критикували. Чи помітили ви цю зміну, як прокоментуєте? Треба визначитися з терміном «активісти», да, от для себе, бо цей термін трошки так
інформаційному просторі експлуатуються, і не завжди ті люди, які там приходять на сесії, можна сказати, що це активісти. Як дуже називаєте багато їх ви? Ну, є різні, є абсолютно нормальні. На цій сесії були і вчителі, і люди з паперової є фабрики. Є люди, які приходять, дійсно піднімають серйозні проблеми, навіть там екологічні проблеми. І я з повагою відношуся до цих людей, і це треба робити. Є просто популісти, які, як тільки бачать включену камеру, зразу там починають розвертати плакати чи говорити все. Повертаючись таки до активістів, чи помітили ви зміну риторику тих людей в камуфляжі, які приходять на усі сесії, впізнаваних людей, як можете пояснити їхню зміну? Діалогом. Треба іноді витрачати свій час, спілкуватися з людьми, доводити свою позицію, відповідати на ті питання, які потребують відповіді. І тільки діалогом можна там знайти порозуміння між людьми. Дякую за щирість. Я чому питаю? Да. Після сесії ми підбивали підсумки в відкритій студії з депутатами, з представниками усіх фракцій. І Юрій Моїсеєв на аналогічне запитання дуже просто відповів: міський голова часто зустрічається з активістами до сесії. Про що говорите? Чого вимагають від вас ці люди? Дивіться, не до сесії. В мене кожен вівторок о 8 годині ранку до мене приходять всі представники організацій, які займаються АТО чи пов'язані з АТО. Чи афганці, чи о 8 годині ранку, кожен вівторок, там буває 5 людей, буває 20 людей. І кожен вівторок чи в суботу окремо ще йде спілкування. Ну, конкретно про цих людей. Це діалог. Як вдалося досягти? Вони чогось конкретного просять? Чого? Просто вислухати? Чого хочуть ці люди? Да, дуже багато виникає проблем. Ну, наприклад, от, і вчора було, і за цей тиждень вже декілька трьом людям допомогли в якому питанні. Є державна програма по компенсації за житло учасників АТО при утриманні поранень, і якщо має інвалідність першу чи другу групу. Ця державна програма діє. Але дуже багато таких випадків, коли в людей вони не прописані в місті. Вони прописані можуть бути. От останній вчора був підполковник, він прописаний в 95-й бригаді. І ця постанова тоді не діє на цих людей. Вони також воювали, також отримали поранення. І ми шукуємо можливість прописати десь в Житомирі цих людей. І от і такі питання, і питання там вирішення видачі земельних ділянок. От. А яка ціна цього діалогу? Спілкування, діалог. Дякую. Час, який я на це витрачаю. З перших вуст наші журналісти кілька разів робили матеріали по зарплатам і преміям. Збентежила ваша фраза, коли ви сказали, що навіть у конкретному документі, який називається положенням про премії, йдеться про те, що про конкретні за високі досягнення у праці. В своєму коментарі ви сказали, що не завжди йдеться про досягнення, ви таким чином просто мотивуєте команду. Про конкретні премії не у 100%, навіть, а у 300%. Що треба такого зробити, щоб отримати премію в 300%? Скажіть, як топ-менеджер. Я ще раз кажу, це не премія як премія, це рівень зарплати, який повинен, і я думаю, що він ще й замалий. Наприклад, премія, яку виплачує Львівська міська рада, да, вона складає вже не перший рік, в середньому заступники отримують премію 600%. Коли начальник департаменту, начальник управління, середня заробітна плата в нього з премією там 100% складає приблизно 12-14 тисяч гривень. Якщо в нього є вислуга і вона досить вже велика, то зарплата десь приблизно близько 20 тисяч гривень цієї вислуги. Це з премією 100%. В заступника, який прийшов, пропрацював там в місцевому самоврядуванні 1,5-2 роки, в нього немає вислуги і в нього вся зарплата там складає там 15-16 тисяч гривень, значно менше, ніж навіть начальника департаменту. Якщо ми зараз піднімемо заробітну плату директора школи, то вона буде навіть в деяких випадках набагато більше, ніж заступника, правильного заступника, який курує і освіту, і соцзахист, і культуру, і там спорт молоді, все інше. Але вимагаємо результативності. Питання ж не про суми.
От насправді не про суми, а про результативність. У міста є проблеми в конкретних галузях. І тут на фоні цих проблем з'являються премії у 200-300%. У людей запитання, за що ви преміюєте людей? Просто ви їх втримуєте на посаді чи за щось конкретно? Даний рівень заробітної плати 20-23 тисячі гривень заступника, я думаю, це просто плата за цю посаду. Фактично, це плата за цю посаду. Тобто, як би не працювала людина? Ну, ні. Як би не працювала, в нього тоді йде, в нього знімається повністю вся премія, якщо вона не працює. І в деяких заступників чи начальників департаменту управлінь за січень місяць, бо вони були позбавлені повністю премії. Ну, наприклад, один з начальників управління, в нього зменшили премію на 80% за те, що там за два дні була затримка зарплати по трамвайному тролейбусному управлінню, і за це зменшили премію. І таких випадків, багато випадків. Ну, а наприклад, по заступнику. Якщо ми кажемо про закупівлю автобусів, це тендер приблизно, да? Це тендер чи закупівля сумарно на 130 мільйонів гривень. Да? Якщо ми подивимося там інші міста в Україні, які закуповували такі самі автобуси, то через тендер закупівля була в такій самій комплектації 116 тисяч 800 доларів за один автобус. Так, через тендер. А потім ще була там спроба підняти ціну на 20%. Це все офіційна інформація, яку можна отримати з інтернету. Ми закуповуємо автобуси, і в нас ціна складає за один автобус такі самі комплектації – 110 тисяч доларів. На 40 автобусах різниця по 7 тисяч доларів мінімум на автобусі – це 280 тисяч доларів. Тобто ви стверджуєте, що та різниця, ви припускаєте, що та різниця може лягати комусь в кишеню? Абсолютно. І тут зарплата заступника в 23 тисячі гривень чи 280 тисяч доларів. Ну, це цифри, які не можна порівняти. Ви кілька разів минулого року анонсували важливі такі події для Житомира. Ну, конкретно закупівлю 40 автобусів, про які ви вже згадували, вона мала відбутися ще в кінець грудня, початок січня максимум, так? Досі немає. За це вас потім б'ють. Аеропорт анонсувалось, відкриття, уже кілька разів різними людьми. Знову ви називаєте нещодавно дату, півтора місяці, а якщо не складеться? Ні, я сказав, отримання статусу міжнародного. Статусу міжнародного приблизно по процедурі Кабміна півтора місяця. Ну, минулому році ми все зробили, щоб закупити автобуси, але перший тендер відбувся ще в липні чи наприкінці липня десь. А потім антимонопольний комітет завдяки там скаргам одного з автовиробників, який хотів місту продати саме свої автобуси, фактично блокував нам всі 5 тендерів. Ми проходили по цим автобусам, і антимонопольний кожен раз блокував нам ці тендери. Зараз? А зараз ми пішли без тендеру. Без тендеру через лізингову фінансову схему. Повністю законна схема, і тим не менш у нас постійно йдуть запити з правоохоронних органів. От. І ми вже показуємо, що у нас ціна значно нижча, ніж навіть через тендер. Зараз йде процедура. Коли проїдемось на першому автобусі? Новому? Не скажу. Не скажу, бо потім ви скажете, да, от ви казали це. Ну, зараз питання тільки в одному. У нас вже готові гроші лежать навіть на депозиті під першу проплату. Договір готовий. Вже зараз і Ексімбанк готовий надавати нам цей фінансовий лізинг. Іде процедура, по якій чи Укргазбанк, чи Промагролізинг, білоруська компанія, чи Ексімбанк отримує компенсацію від білоруського уряду. Це 8% річної ставки по кредиту, і нам не, ну, ми не хочемо платити з свого бюджету міського ці 8%, якщо уряд Білорусі може це компенсувати. Зараз хто перший отримає від білоруського уряду цю компенсацію, з тим ми підпишемо договор по лізингу. Просто перечислять, назвіть основні проекти, на яких ви робите ставку в 2018 році. На цей рік? За які ви будете мене питати на наступному звіті? 1 січня. Да. Перший проект – освітлення міста.
Я розумію, що за це теж прийдеться відповідати в плані реалізації цього об'єкту. Великий проєкт стадіон «Спартак», повна реконструкція стадіон «Спартак». І от якраз коли я сьогодні зайшов до вашої студії, я якраз телефонував підрядчикам, бо я кожен два дні от телефоную, запитую, як йдуть роботи. Ми плануємо в цьому році відкрити реконструйований стадіон «Спартак». Це друге. Закупівля автобусів. Закупівля автобусів, 40 автобусів. Ми реалізуємо такий цей проєкт в цьому році. Відкриття третьої школи. Нова сучасна буде школа, третя школа, приблизно кінець травня, 58-й садик, запуск в експлуатацію 58-го садику, садочку. Приблизно 10 спортивних майданчиків нових, великих по місту, але це залежить від фінансування з державного бюджету. Поки в нас є домовлення, що нам профінансують цей проєкт, але це буде залежати від фінансування з державного бюджету. Ну, це такі основні великі проєкти, на які за які я буду відповідати і звітувати вже на початку наступного року. Нехай вам все вдасться. Наостанок, я не можу не поставити одне дуже особисте запитання. У лютому з'явилася інформація про поповнення вашій родині. Ваша дружина на своїй сторінці в Фейсбуці, Світлана Сухомлин, написала: «Дорогі друзі, раді повідомити в нашій сім'ї поповнення. Знайомтесь, Сухомлин Софія Сергіївна, надзвичайно позитивна і сонячна дівчинка. Її глибоке переконання, що нікого і ніколи не можна сварити, а життєве гасло «Я всіх люблю». Сподіваюся, що світ відповість тобі взаємністю. А ми так дуже тебе любимо. Наше сонечко. Вже два сонечка, дві донечки. Це класно. Сергій Іванович, це дуже особисте, дуже справжнє. Я хочу запитати, чи мотивоване ваше рішення? Як почувається ця дівчинка? І які ваші плани на майбутнє ось в цій такій дуже-дуже особистій справі? Зараз відкривають цілі будинки сімейного типу. Можливо, у вас ця справа теж вдасться? До мене вже так майже сформований будинок сімейного типу. Вже троє дітей. Ні, є сили, є бажання. Чому? Перш за все, ми навіть не дитині даємо, ну, дитині також якийсь шанс в житті, але дитина нам дає набагато більше. Тут стільки емоцій, стільки позитиву і стільки радості. Це класно, це дійсно класно. Посмішка кожен вечір чи зранку. Дитина, яка просинається, і, ну, от, дійсно в неї така: «Я всіх люблю, і нікого ж не можна сварити, і навіть її іноді провокуєш, там, а це зробили, давай, нікого не можна сварити». І чи зранку, коли дитина просинається в садочок, треба йти, і я пам'ятаю по-старшому, там, скільки було там, ще поспати, все, це зразу посмішка, там, садочок, значить садочок, побігли в садочок. Ура, ми їдемо додому, чи ура, ми їдемо в садочок, це класно. Це було спонтанне рішення? Чи це? Спонтанне. Ви поїхали просто в дитячий будинок? Як це було? Да, поїхали, познайомилися, потім десь декілька місяців ми оформлювали документи, всі необхідні і все. Спасибі, можна я потисну вам руку? Спасибі. Спасибі за все, що ви робите. Натхнення, хай вам все вдасться. Сергій Сухомлин, Житомирський міський голова. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі на СК1. До побачення.